Вона повернулася зі служби на передовій. Вперше в житті зіграла у фільмі, і наступного року ця стрічка представлятиме Україну на кінопремії «Оскар». Військова медсестра Людмила Білека, як і третина усіх ветеранів, до мирного життя повернулася з депресією. Щоб побороти її, пішла на кастинг до фільму, де зіграла саму себе. Тепер вона допомагає іншим ветеранам подолати посттравматичний стресовий розлад. За даними ООН, історії жінок, які рятують свої країни після військових конфліктів, не винятки, а навпаки, закономірність підтверджена не одним дослідженням. Дивіться. Людмила Білека. А посада? Ну, я не знаю, посада на війні чи посада в фільмі. На фронті Людмила Білека – медсестра-доброволиця, у мирному житті – акторка. І говоримо ми саме про те, як важко повернутися до мирного життя, коли війна не відпускає. Коли літо було, там цвітуть соняшники, і ти вже не сприймаєш це, як в дитинстві, що от можна зірвати соняшник, полускати там насіння свіжого. Ти вже сприймаєш це, як Іловайськ. Коли приходить осінь або якась така погода, в тебе це Майдан. Потім, коли починається зима, в тебе нашаровується Майдан, розстріли на Майдані, зверху нашаровується аеропорт, потім зверху нашаровується Дебальцево. Для таких станів існує назва ПТСР. Розшифровується як посттравматичний стресовий розлад. Серед симптомів – панічні атаки, депресія і нескінченні прокручування в пам'яті болісних подій минулого. І ти просто варишся в цьому супі із спогадів, ці в'язкі субстанції. Людмила найчастіше повертається спогадами у цей день. Було Дебальцево, ми заблукали, нас чекав гелікоптер, нас десь на половині дороги вимкнувся обігрів салону і поранені вже почали мерзнути. І ну, це, мабуть, було найважче, коли ти розумієш, що твої поранені замерзають, але ти нічим не можеш допомогти. У нас заклинило ноші, ми відімкнули його від апарату штучної вентиляції, качали вручну, поки витягували носилки. В кінці зміни мені зателефонував брат і сказав про те, що мій близький друг загинув в Широкіно. Усе змінилося, коли Людмила погодилася взяти участь у кастингу для фільму «Атлантида» і пройшла добір. Це поворотна точка, коли вона врятувала себе і взялася допомагати таким самим колишнім фронтовикам із ПТСР. Дієвої державної програми з реадаптації ветеранів в Україні, каже, нема. Більшість людей, які займають посади, їх це не болить. Вони не розуміють, як це. Вони цього не переживали. Стрічка «Атлантида» про війну. Людмила зіграла в ній саму себе, військову медсестру. Кіно стало історичним для України. Це вперше наш фільм перемагає на Венеційському фестивалі. Стрічка представлятиме Україну на кінопремії «Оскар». Події «Атлантиди» розгортаються 2025 року, після закінчення конфлікту. Проте головні герої не можуть повернутися до нормального життя через психологічні травми. Зазвичай на цей червоний хідник ступають елегантні туфлі чи підбори шпильки, а сьогодні – армійські берці. «Атлантида» виходить у широкий прокат, всі ролі у стрічці зіграли українські військові. Сюжет кінострічки перестає бути депресивним, коли з'являється героїня, яку грає Людмила. Якщо дивитися на першу-другу сцену, там два чоловіки виходять там постріляти просто, скажімо, з пістолетів по мішеням, і один ледве один одного не вбивають. І так часто починаються війни, або там якийсь, скажімо, там конфлікт виникає знов таки переважно між чоловіками, там політичні, ще якісь там фінансові, починаються війни. За задумом автора, поява жінки в сюжеті наближує мир. Це не творча фантазія режисера, а факт. Ефективність жінок у досягненні миру підтверджують дослідження ООН. Громади, які постраждали від конфлікту, відновлюються швидше, коли тамтешні жінки мають більше можливостей. Коли ти працюєш в таких важких умовах, немає часу на поділ постаті. В тебе є час тільки для того, щоб виконати якесь завдання. Завдань у Людмили на мирній землі тепер побільшало. Вона поставила за мету допомогти ветеранам побороти ПТСР та повернутися до нормального життя. У нас є в планах створення реабілітаційного центру для ветеранів та їхніх сімей, тому що ми розуміємо, ця проблема постає дуже гостро і потрібно з цим щось робити. Ема Антонюк, Ілля Кондратенко та Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна СТБ».